Вітаємо вас, козаки та козачки! Напередодні інтернет буквально розірвала історія про сумну родину російського окупанта, яка жаліється на те, що їхня недодержава в якості компенсації видала їм кошти лише на труну та пам'ятник. А після цього в кадрі з'являється холодильник із написом про гарантію українською мовою. В цьому відео розкажемо детальніше про цю історію та про те, як потужно виправдовується родина освободітеля щодо походження цього холодильника. Підтримуй це відео лайком, наш канал підпискою, а ми починаємо. Резонансний ролик вийшов на каналі журналістки Ірини Шихман, і розповідає він про те, що прийомні батьки загиблого окупанта Іллі Василенка скаржаться на відсутність компенсації від держави. В двох словах історія там проста. Родина 200-го бореться з турботливою руснявою владою за компенсацію, але на Росії виплачують її, якщо виплачують взагалі, лише рідним батькам, дітям чи дружинам загиблих. Тож прийомні батьки опинилися в прольоті. Визволитель приїхав в Україну з селища Чунській Іркутської області. Це приблизно 4,5 тисячі кілометрів до України. Рідні загиблого розповідають традиційну казочку, що їх Ілюшенька нікого не хотів образити, їхав на навчання і вся ця всім давно відома херня. І тут в кадрі з'являється холодильник із наліпкою «2 роки повна гарантія». І сумне відео отримує новий сенс. Ми бачимо потенційний трофей від синочка, який нікого не хотів образити. В Україні ця історія швидко стала резонансною. З'явилася купа приколів та жартів з цього приводу. А от на Росії, як вони люблять, почали складати відмазки. Ними, власне, і поділилася сама авторка відео Ірина Шихман, до якої теж долетіла купа коментарів про холодильник. Тож пробіжимося по відмазках. Сестра хорошого мертвого руського Іллі Василенка заявила, що цей холодильник ніякого відношення до України не має. Його вона нібито придбала з рук в однієї родини з Алтаю, але документів не було, проте жіночка подивилася на задню частину холодильника, а там стоїть 12-й рік випуску. Не знаємо, як вона намагалася врятуватися роком випуску, адже цей холодильник міг дійсно бути випущеним у 12-му році, служити українській родині, а потім стати трофеєм для мародерів. Наступну відмазку накинула сама журналістка Шихман, яка заявляє, що вона сама з Сибіру, і у них в магазинах часто продаються товари із наліпками на різних мовах, в тому числі й на українській. Типу техніка призначена для продажу у різних країнах, але не завжди продається в тих країнах, для яких призначені маркування та упаковки. Ну, звучить не менш переконливо, ніж фраза «ми їхали на учення». Ну і ще однією веселою відмазкою став прорахунок вартості доставки холодильника з України службою експрес-доставки. Нібито вона вища, ніж вартість придбання вживаного холодильника на Росії. Так, аргумент цілком резонний, але не для тупої русні, яка про таке б думала в останню чергу, адже мародерство для них цікавіша та приємніша річ, ніж якась там логіка. Ну і звісно ж, русня на цю історію реагує фірмовим, не все так однозначно, та те, що холодильник вкрадений, потрібно ще довести. Але ми вже всі давно зрозуміли, що доводити щось представникам цієї недокраїни – це просто пуста трата часу. Але це вже зовсім інша історія. Ось такі справи. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе і скоро почуємось.